Володимир Анатолійович, служба, тобто управління захисту споживачів, це служба не нова, проте тепер вона знаходиться у новій структурі. Чи змінилися завдання і саме принципи в роботі вашого управління? Для громадян, для споживачів не зміниться абсолютно нічого. Ми, як і раніше, захищали права споживачів порушення, так і зараз продовжуємо. Це наше основне завдання. Чи скоротилася кількість працівників в зв'язку з реорганізацією? На щастя, ні. І справа в тому, що хотілося б і розширити штат, бо людей не вистачає, оскільки наша діяльність, вона розповсюджується не тільки на місто Суми, а й на всю Сумську область. Зараз в управлінні 15 чоловік працює, але це дуже мало для того, щоб ефективно захищати права споживачів. Як ви вже сказали, служба не нова і свою роботу вона не припиняла. Тож, як спрацювали у минулому році? Чи є чим вам пишатися? Можливо, скажете нам про недоліки в роботі. Є чим пишаться, є недоліки, звісно, куди без них. Справа в тому, що у минулому році було дуже багато звернень громадян, майже 700, тобто кожного дня надходило майже 2 звернення робочих, але є непоганий результат, ми можемо ним пишатися, майже 60% від тих скарг, які поступили до управління, вони були задоволені і вирішені на користь споживачів. Це досить високий результат. Недоліки? А з недоліків це недосконалість законодавства, оскільки, як ви знаєте, і в минулому році, і в цьому році до 1 березня, точніше до 22 лютого діяли мораторій на планові перевірки, і це дещо розслабляє суб'єктів господарювання, а ми обмежені у своїх повноваженнях щодо належної їх перевірки. А можете навести приклади гучних чи, наприклад, складних справ? Давано кожен день яскравий приклад. У нас якихось простих питань не існує. Ми перевірили всі маршрутки в місті Суми. І майже всі водії і власники цього бізнесу були притягнуті до адміністративної відповідальності. І по всім маршруткам, які їздять в місті Суми, встановлені порушення. Ми це все узагальнили, направили міському голові відповідне подання. І навіть вбачали в комплексі цих порушень підстави для розірвання з ними договорів. Але це вже не наша компетенція. Ми перевірили всі ЖЕКи, і там були встановлені порушення. Ми перевірили майже всіх монополістів. Суми Теплоенерго, Міськводоканал, Суми Газ. По кожним випадкам, по кожній перевірці були надані відповідні приписи, які ми контролюємо, якими ми зобов'язуємо цих суб'єктів господарювання усунути ті недоліки, які були встановлені під час проведення перевірки. А наскільки вдалося поповнити обласну казну внаслідок штрафних санкцій? Я хочу сказати, що нарешті вже декілька років у нас відсутній так називаємий план по штрафам. Нашим завданням не є, покарати підприємця або якісь заоблачні штрафи накласти. Наше завдання – це профілактична, просвітницька робота і усунення порушень. Тим не менше, досить великі суми. От, наприклад, у минулому році перевірено було безпеку продукції на суму понад 3 мільйони, а забраковано та знято з реалізації товарів на суму 792 тисячі. До адміністративної відповідальності було притягнуто 281 особу. Адміністративно-господарські санкції були застосовані на суму понад 109 тисяч гривень. Це цифри, але ще раз хочу наголосити, що не це є головним в нашій роботі. Наша робота – наладити належну комунікацію між підприємцями, споживачами і нами для того, щоб підприємці працювали у відповідності до закону, не порушували права споживачів, а споживачі були задоволені і якомога менше, звертались зі скаргами, щоб їх права не порушувались. Ви вже згадали про мораторій на перевірки. Його було знято 22 лютого. Чи вплинуло це на інтенсивність роботи вашого управління? В планові завдання коректив не буде. План опублікований у нас на сайті. Він є в відкритому доступі.
Просто зняття мораторію надало нам можливість здійснювати свої функції відповідно до цього плану і за планом перевіряти суб'єктів господарювання. Вже встигли щось зробити за цей період? Безумовно. Порушення виявлені, притягуються до відповідальності суб'єкти господарювання за порушення. Збільшилась кількість скарг громадян. Якщо брати на станом на сьогодні, то вже надійшло 68 скарг громадян. Найбільше, значить, вони стосуються послуг у житлово-комунальному господарстві, але є скарги і на неналежну якість продуктів харчування. Багато скарг надходить щодо порушень прав споживачів в сфері інтернет-торгівлі. Це найбільш складні питання, оскільки мало воно врегульовано діючим законодавством, і, на жаль, дуже часто буває, що ми не в змозі допомогти, оскільки, ну, наприклад, сама розповсюджена ситуація, коли на сайті інтернет-магазину відсутня юридична адреса суб'єкта, який здійснює свою діяльність, його просто неможливо знайти. Ми завжди ефективно намагаємося захищати кожного споживача, кожну скаргу, з якою до нас звертаються, ми ретельно розбираємо і розглядаємо, але хочеться, користуючись нагодою, звернутися і до споживачів, для того, щоб вони були пильними, для того, щоб вони знали про свої права і розумно їми користувались. І тоді в такій зв'язці ми, ну, зможемо допомогти. На жаль, часто бувають необґрунтовані скарги, які не мають під собою, не підкладається туди документи, розрахунковий документ, зокрема, або договір, якщо це послуги. І в такому випадку довести взаємовідносини споживач-підприємець буває іноді дуже важко. Які документи мають бути у людини, якщо вона захоче захистити свої права як споживача? В неї на руках обов'язково повинен бути розрахунковий документ встановленої форми. І, в принципі, цього достатньо. Якщо є будь-які інші документи додаткові, навіть відео, фотофіксація, ми їх приймемо. Це буде додатковим аргументом на користь споживача. Але розрахунковий документ або договір, або інший документ, який підтверджує здійснення купівлі товару або надання послуг, цього цілком достатньо для того, щоб ми прийняли цю скаргу і вирішили її на користь споживача в разі, якщо його права дійсно порушені. Людина має особисто прийти, написати заяву, або можна здійснити якось? Будь-яким способом. У нас працює телефон гарячої лінії, на який можна звернутися. До речі, ми зараз працюємо на тому, щоб ці номери телефонів були в кожному магазині, в кожному закладі, у куточку споживача, на видному доступному місці, як того передбачає законодавство. Отже, до нас можна звернутися за телефоном гарячої лінії. Скаргу можна надіслати шляхом в електронній формі, користуючись нашим сайтом, там є відповідний розділ. А можна завітати і до нас, це вулиця Гамалія, 25, де безпосередньо спеціалісти приймуть скаргу, дадуть відповідні поради і допомогу. А в час реформ всі галузі, всі управління, підприємства намагаються бути якомога відкритішими і прозорішими. Що в цьому плані робить ваше управління? Ми максимально намагаємось бути прозорими, ми популяризуємо роботу нашої служби, ми намагаємося її висвітлювати у всіх доступних нам способах і в електронних засобах масової інформації, з вашою допомогою, у друкованих ЗМІ. Ми відкриті для діалогу, у нас з понеділка по п'ятницю приймальні години у будь-який час, і навіть, значить, в обідню перерву приходять споживачі, ніхто їх не виштовхує, ми їх приймаємо. Маємо, розбираємось, і це є наше завдання для того, щоб люди повірили в ефективність роботи нашого управління, і це є одним із головних завдань. Я зараз маю на увазі положення про те, що відтепер всі перевірки проводяться з відеофіксацією. Як скажете, це на користь більше споживачам чи все ж таки вашим співробітникам? Я вважаю, що це на користь всім, це такий собі запобіжник і для нас, і для підприємців, якщо у них немає порушень, якщо вони відкрито здійснюють законну підприємницьку діяльність, то їм нема чого боятися. В той же час це є і можливість потім користуватися цією відеофіксацією, якщо виникають будь-які спірні питання.
Тим більше це є, значить, намагання показати також нашу відкритість, нашу прозорість, що все відбувається під відеофіксацією, що у нас відсутні будь-які корупційні чинники, ризики, що ми чесно намагаємось принципово виконувати свою роботу. Я вважаю, що це на користь. З 1 січня ми застосовуємо відеофіксацію при перевірках, є відповідні відеореєстратори, і всі інспектори, які проводять перевірки, ними користуються. А як сьогодні підприємці реагують на перевірки? Ви знаєте, по великому рахунку більшість скарг задовольняється самими підприємцями під час перевірки їх обґрунтованості. Тут процедура дуже проста. Споживач звертається до нас зі скаргою. Ми, приймаючи цю скаргу до розгляду, зобов'язуємо той суб'єкт господарювання, на який скаржиться, надати відповідні пояснення. І дуже часто, через декілька днів, отримуємо вже листи і від суб'єкта господарювання, від споживача, що скарга в добровільному порядку задоволена, споживач не має претензії, навіть просить не направляти йому відповідь цього питання. Тому ті підприємці, коли отримають інформацію про те, що скарга у нас на розгляді, якщо вона є обґрунтованою, вони намагаються не доводити до проведення перевірки і задовольняють її вже на цій стадії. 15 березня – професійне свято. Тож, якою хочете бачити свою службу, чого побажати співробітникам? Да, хочеться побажати і працівникам, і споживачам. Споживачам бути пильними, уважно дивитися, що вони придбають, які товари або послуги, активно користуватися своїми правами, ну а працівникам побажати терпіння і якісно, принципово продовжувати виконувати свої обов'язки. Отже, першочерговим завданням нашого управління є чути своїх споживачів, оперативно реагувати на їх скарги та звернення, захищати їхні права та створювати умови, за яких довіра до нашого управління з кожним днем буде зростати.